Вітаю глядачі телеканалу М-студіо. в ефірі програма Громадський контроль. Гість нашої програми сьогодні це Роман Молдавчук, начальник управління інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю Закарпатської ОДА. І Сьогодні думав говорити про стратегічні такі комунікації та роботу управління. Вітаю вас. Привіт, доброго дня. Дякую, що прийняли наше запрошення. Пан Роман, розкажіть, ви вже на посаді більше року, і взагалі, е, наскільки я знаю, на цю посаду прийшли з науки. От що спонукало? А, ну, по-перше, півроку. Да, якщо, да, якщо бути конкретніше, то більше ніж півроку. Я заходив працювати в Закарпатську обласну державну адміністрацію, тому що бачив, що працює команда. Хотів долучитися до цієї справи, до тих проєктів, які розвивалися, які тоді реалізовувалися, починав ще взаємодіяти. Як член комісії фонду ДФР ми голосували тоді за багато хороших проєктів? Ну, я бачив, як розвивається і було бажання працювати разом з цією командою. З'явилася така вакансія комунікатора фахівця в сфері інформаційних технологій. Вирішив спробувати, пройшов конкурс. Угу. Які такі першочергові завдання про собою ставили? Ну, перш за все, це треба було стабілізувати колектив, котрий був більше ніж півроку без керівника. Треба було відлагодити ті процеси, котрі вже були запущені до мене, котрі працювали, котрі давали результати. Але треба було відлагодити саму механіку процесу. Я за першою освітою менеджер організації, тобто моя основна функція була. Цей колектив зробити більш ефективним, вичленити ті моменти, котрі на той момент уже працювали, і ну додати щось нове, вдихнути щось, нове, щоб колектив почав краще працювати, видавати якісніший продукт. А ви прийшли от а, на роботу на посаду в такий непростий для України для світу взагалі період. Це період пандемії. Як проводили роботу в цьому напрямку? Що вдалося взагалі зробити? Можливо, якісь там аналізи є дані і так далі, що стосується інформаційної діяльності по ковіду. Ну, я зайшов, вже були певні напрацювання. Ви знаєте, область непогано справлялася в той момент саме по боротьбі з ковідом. Але я якраз коли я прийшов, то починався починалася кампанія вакцинації населення, і треба було відразу, якби стрибати в цей вагон і розвивати напрямок саме вакцинації населення. Це був літній період. Люди не особливо вакцинувалися. Всім здавалося. Що впали показники захворюваності, значить, ми знову з ковідом не зіткнемося, але на осінь треба було давати вже результати. Ну, спочатку було важкувато, але ми пробували різні шляхи інформування населення, в тому числі дякуючи вашому телеканалу і вашим радіостанціям. Мені здається, нам це вдалося. Ну, принаймні кількісні, якісні показники, котрі ми демонструємо. І Минулого тижня нас відмітило і Міністерство охорони здоров'я, як одну з найкращих областей, якраз в плані комунікації по вакцинації нам дещо вдалось, дещо не вдалось, але ми намагаємось працювати в цьому напрямку, розвивати те, що дає результат, і відсікати, навірно, ті речі, котрі навпаки пригальмовують вакцинацію. Це нове, нове для світу, нове для України. Ніхто насправді не знає, як це правильно робити, як це робити стовідсотково правильно. Того це такий досить такий цікавий процес, який дає можливість винаходити нові шляхи, нові моменти, нові комунікативні моделі, поведінки на зовсім інші цільові групи, не ті, які там працювали. Щодо вакцинації, знаю, що ви от з робочою групою відвідали чимало місць, зокрема на Закарпатті. Це були і гірські райони, де так би мовити, темпи вакцинації вони чомусь відстають. От від обласного центру від міста Мукачева і так далі. Їздили на ці зустрічі з ким там спілкувалися взагалі. І чи вдалося донести те, що хотіли? До речі, ідея із комунікативною групою це такий ноу-хау наш, і наскільки ми знаємо, в інших областях таке не практикувалося. Ми перша область пілотна, де був запущений проект комунікативної групи, куди увійшов фахівець-епідеміолог. Це Вікторія Тимчик. Фахівець від району, де найкраще на той момент відбувалася вакцинат показники вакцинації населення. це Ужгородський район, Дупин Віталій. Ну і я, як комуніка... комунікаційник, ми разом е, подивилися на таблиці найгірші показники вакцинації. Їхали в ті райони, розмовляли з громадою, з представниками е, релігійних організацій, е, з керівниками об'єднаних територіальних громад, підприємств на території цієї райони, е, лідерами суспільної думки е, в регіонах. Ну, це як правило, вчителі, лікарі, молодь. Цікава видалась розмова, з котрої ми приїхали, винесли зовсім в деяких аспектах, зовсім інше бачення, як правильно це будувати. Поговорили і, ну до речі, в тих регіонах, де ми були, вони якраз і продемонстрували приріст у вакцинації. Тобто, треба їхати в регіони розмовляти з людьми просто інформаційної компанії через засоби масової інформації через соцмережі замало. Важливо їхати, важливо розмовляти, важливо доносити цю думку свою з керівниками цих районів, з звичайними людьми, з лідерами громад, з лідерами церковних організацій, доносити важливість вакцинації, важливість захисту себе і рухати цей процес. От що люди там казали, чому вони не вакцинуються, чому в них ці там повідстають? От бачив я сюжети моїх колег, які там з вами перебували. Хтось сказав релігійні переконання, хтось не довіряє вакцині? Чи все ж таки вдалося переконати їх? Ну, є категорія людей, котрих взагалі важко переконати. Це люди, котрі вірять в різні забобони, вірять там в різні псевдонаукові теорії, теорії змов і так далі, тому подібне. Цього є. Без цього ну, нікуди, і це загально світовий тренд, загально світова тенденція, ми не поодинокі в цьому плані. Є люди, котрі сумніваються, у котрих є сумніви, для чого це робити, котрі довго зважуються. Тут дуже є такий важливий психологічний момент. Якщо людина захворіла, ну це так би мовити, фатум. Вона все робила для того, щоб не захворіти, і вона захворіла. От коли людина йде вакцинуватися, і навіть якщо є ризик. Якогось ускладнення, ну психологічно людина вважає, що вона сама це собі робить. Це дуже важко. Насправді, це такий момент, котрий людей відтягує від самого моменту вакцинації. Коли людина працює на неї, там яким чином впливає роботодавець, ті умови, які створює держава, ну воно спонукає. А от коли людина залишається один на один із своїми сумнівами, оце найважче. І важливо розвіяти ці сумніви, відповісти на ті питання, котрі людей хвилюють. Ну, найчастіше це, звичайно, ефективність вакцини, ефективність різних вакцин, і ті протипоказання, і ті побічні ефекти, які можуть вакцини викликати. намагаємось пояснювати, що. Той рівень побічних ефектів, котрі демонструють зараз ті наявні вакцини, в нас, які є, вони навіть не йдуть ніяке порівняння з тими традиційними ліками, якими ми використовуємо тот же парацетамол, амальгін і так далі, тому подібне. Тобто неспівставні речі, але людям треба це пояснювати. На своєму власному прикладі, от, наприклад, у нас комунікатор. Віталій Дупин, у нього батько священник, у котрого є захворювання, і він вакцинувався. Я вакцинувався і безсимптомно мені вдалося перенести ковід. Я був на самоізоляції, але в мене не було взагалі ніяких симптомів. Вікторія, котра вже ну, два роки на цій війні з ковідом, і вона багато речей розповідає. Коли люди бачать вас, коли ви власним прикладом показуєте. Що вот ви приїхали вакциновані різними вакцинами? Це їх викликає довіру, спонукає щось робити. Мені цікаво дізнатися про другу сторону, так би мовити. До прикладу, чи не важко вам, як людині, з багатьма журналістами, пресою, колегами комунікуєте. От коли сприймають люди інформацію якусь про коронавірус, як спам і так далі, От, знаючи навіть по нашій роботі якусь інформацію виставляємо стосовно коронавірусу захворювання, і там зразу, так би мовити, хейт в коментарях. Що думаєте з цього приводу? Чи важко от це от переживати? Ну, хейтять, звичайно, хейтять. Декому здається, що інформації забагато. Дехто навпаки, ми приїжджаємо в регіони, люди, люди кажуть, інформації замало, і треба враховувати, що інформаційна безпека і інформаційна безпека регіону нашого, в тому числі, це. Така глобальна складова безпеки нашої країни. Ми знаходимося в стані війни, в стані війни з нашим східним сусідом. І оця інформаційна війна, котра відбувається, оці ці різні наративи, котрі викладаються і в мережі, і через засоби масової інформації про шкоду вакцинації, про різні теорії. Це ж частина цієї глобальної війни, інформаційної війни. І по суті, ми воюємо. Ну тобто, ми змушені. Таку кількість інформації видавати, ми мусимо її робити, тому що, ну, цією кількістю, котра переходить в якість, ми намагаємося перебити цей момент, надати ту інформацію, пробитися через оті величезну кількість негативу, котрий ми зараз бачимо. Тому що з одної сторони є наша інформація. Наші, наші спонукання до вакцинації з іншої сторони, ви бачите, є постійне намагання відштовхнути людей від вакцинації, посіяти сумніви, заставити людей від цього питання відійти. Зараз вже майже кінець року, і така хороша традиція у всіх людей є підбивати підсумки року. Що вдалося зробити? От, особисто вам про ваші досягнення поговоримо. Е, Ну… Як управління от, інформаційної діяльності, ну, най, найбільше досягнення, навірно, я би поділив на три основні моменти: це, ну, по-перше, управління інформаційної діяльності, звичайно, ми взаємодіємо із засобами масової інформації. І коли журналісти говорять про те, що ми стали відкритіше, ми краще подаємо інформацію, з нами є співпраця і хороші відносини. Ну, це радує, це говорить про те, що влада стала відкритішою, влада дає більше можливості людям приймати участь в прийнятті управлінських рішень, і журналістська спільнота це бачить. Другий аспект це взаємодія з суспільством, громадським, взаємодія з людьми, взаємодія з громадами. І нам вдалося побудувати цю комунікацію. Ми про це говоримо. ми… Спілкуємося, ми бачимо фідбек, бачимо зворотній зв'язок. Ну і третє, звичайно, це те, що нам вдалося показати, що в краї відбувається велике будівництво, будуються дороги, будуються нові школи, будуються нові лікарні, приймальні відділення. Люди відчувають це, що відбувається вакцинація, що влада не сидить на місці. Що ми дійсно відпрацьовуємо кожну гривню тих грошей, котрі люди. Сплачують своїми податками. Якщо говорити от, це плюси, позитив, так би мовити, чи й мінуси? Ну, знаєте, відверто кажучи, намагаємось на них не звертати увагу. Скоріше, ми кожен мінус спробуємо перетворити в плюс. Думаю, успішно це вдається. А які завдання на наступний рік? Чи є вже якісь глобальні плани, ідеї у вас? Да, У нас є глобальний план, нам треба. Знову ж таки працювати у плані вакцинації населення. Ми не тільки вакцинація від ковід, це і рутинна вакцинація від тих хвороб, від котрого вакцинується весь світ. У нас дуже низький показник, і ми знову ж таки є центральним органом, комунікатором в цьому плані, і це наше основне завдання: прокомунікувати, донести до людей, до батьків про те, що вакцинуватися потрібно і це важливо. Знову ж таки, висвітлювати нашу роботу, велике будівництво триває, триває, велика реставрація починається. Тобто у нас дуже багато. Завжди. Ну, Доносити іншими шляхами, інші комунікативні моделі будувати, більше спілкуватися з людьми. До речі, ця наша комунікативна група має розширятися, має клонуватися. І я думаю, якщо на кожному рівні буде працювати група, яка йде до людей, розмовляє з людьми, а потім приїжджає і доносить те, що вона почула в регіонах. Доносить тим основним бенефіціарам влади. Це дуже добре, тому що є комунікація, ми чуємо одне одного, і ми рухаємося тоді вправо. Щодо вакцинації, трохи повернемося. От зараз не тільки на, на слуху вакцинація від ковіду, а це ще вакцинація від поліоміліту. Чому зараз на це почало звертати увагу? Ну, у 2015 році був перший випадок поліоміліта на Закарпатті цього року. Знову ж таки, є випадки поліоміліту. Це говорить про те, що в нас недостатній рівень вакцинації. Ну, близько 40-50% цього замало. Критичний рівень 70%. Тобто не може регіон в центрі Європи бути настільки мало охоплений вакцинацією. Є, є історичні передумови до цього, є певні забобони, є практика 90-х років, коли дійсно були ексцеси з вакциною, і ця тяглість відчувається. Батьки бояться вакцинуватись, батьки не хочуть вакцинуватися. Треба працювати в цьому напрямку. Але такого не може бути, тому що. Ми забули, що таке поліоміліт. Ми давно не бачимо людей на вулицях, котрі перехворіли поліомілітом. Я ще пам'ятаю, як колись бачив, тепер цього не видно. Старше покоління пам'ятає. Це страшна хвороба, про котру забули в 20 столітті, але, на жаль, в 21 столітті ми знову про неї згадали. Згадали, тому що нема вже цього страху, нема оцієї боязні втрачати дітей від. Вороби, від котрої є захист. Вакцина від поліоміліту одна з найбезпечніших вакцин з найменшою кількістю побічних ефектів один на мільйон. Недовіра до неї, як думаєте, що пов'язана вона з ковід ситуацією, що люди не довіряють вакцинам від ковід, так само чомусь от, думаю, що вона не є безпечною від поліоміліту. Це взагалі б... що з лікарями робляться, там якісь роботи там, педіатрами, розмови з батьками і так далі. Ну, це взаємопов'язані речі, тому що низький рівень охоплення вакцинації від ковіда і низький рівень охоплення вакцинації від поліоміліта і від інших хвороб звичайно, взаємопов'язані. Ми бачимо регіон, де найнижчий рівень охоплення вакцинацією від ковід або громада, де найнижчий рівень охоплення від ковід. Там, як правило, найнижчий рівень охоплення іншими вакцинами. Звичайно, ми комунікуємо не тільки з людьми, ми кому... комунікуємо із спеціалістами, і з людьми, котрі вакцинують або котрі зобов'язані це робити. Це педіатри, це лікарі сімейної практики, це ті люди, до кого в першу чергу звертаються, і хто повинен звертатися до людей, щоб люди вакцинувалися. Е... Історично так склалося, що є недовіра. Це ну, звичайно низький освітній рівень. Це традиції, це вплив деяких релігійних громад, котрі говорять про те, що ну, не варто вакцинуватися. Але це поодинокі випадки, котрі, я думаю, нам варто з ними працювати, і ми, нам вдасться переломити цю ситуацію. Угу. Е, наступне питання: активно стажу за діяльністю вашого управління в соцмережах, за вами в соцмережах. Угу. Нещодавно, наскільки знаю, ви повернулися з української столиці, з міста Києва. Робоча зустріч вас там проходила, де були, що бачили, чому навчились. Ну, це був хороший така сесія тренінгів якраз по комунікаціях стосовно вакцинації, вакцинації від ковіда і вакцинації від полю зустрічалися. Із спеціалістами, котрі пройшли гарячі точки, котрі вакцинували в Афганістані, в Пакистані, в Ірані від поліоміліта, в тому числі обмінювалися досвідом, вивчали стратегії комунікації, як правильно це робити. І хочу зазначити, що нам було багато чого розповісти, що було цікаво їм. Кожна кожна країна, кожен регіон вони унікальні, і наш регіон теж унікальний. Тобто ті кейси, котрі привезли ми в Київ і прокомунікували, вони є цікавими. І вони є цікавими навіть для світової спільноти, тому що у нас багатогранний регіон, складний регіон, регіон, де є дуже багато складових, на котрі потрібно впливати. І їм цікаво було, як ми намагаємося це робити, і які в нас є здобутки. Знаю також, що є вже проект з, Юні... з ЮНІСЕФОН. Розкажіть суть цього проекту. Ну, це проект. Він першочерговий розрахований на три місяці. Це так звана підчищаюча вакцинація і активізація, це робота з батьками, котрі повертаються з-за кордону, повертаються із заробітків. Це робота з батьками в регіонах, це інформаційна широка компанія. Це, ну, в першу чергу інформування людей про те, що є поліоміеліт, варто вакцинуватися. І це робота із лікарями, тренінги з лікарями, донесення до них меседжів, з котрими вони повинні працювати із батьками. І це тренінгові сесії із представниками засобів масової інформації для того, щоб правильно прокомунікувати. Для того, щоб ми з вами говорили одноголосно, щоб ми доносили однакову ту думку, щоб люди відчували, що ми говоримо правду і ми говоримо ті речі, котрі треба. Так, інколи це насправді складно доказати. Дякую вам, що завітали на останок побажання для глядачів. Я хочу, ну, перш за все, побажати здоров'я. Знаєш, такий ліричний відступ, навірно. Є такі така гарна пісня російською мовою. І там співають наші діти мають бути кращі, ніж ми. Так, от, для того щоб вони були кращі ніж ми. Треба їм забезпечити достойне майбутнє. А достойне майбутнє це майбутнє в здоровій країні. Дякую, що завітали. Нагадаю, нашим глядачам сьогодні в гостях у нас був Роман Молдовчук, начальник управління інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю Закарпатської ОДА. В ефірі була програма Громадський контроль до зустрічі на цьому ж телеканалі. Бувайте.